Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про акції, про спекуляції на ринку американських акцій. Сьогодні дуже цікаві, але ризикові інструменти я вам покажу, тому ви повинні добре розуміти, чи слід вам торгувати такі акції, якщо ви новачок, або ну, просто маєте на увазі, що відбувається. І так, перша акція, ви бачите у себе на екрані, тікер ANET, Arista Network. Тут ми бачимо зараз хибний пробой одним баром відносно оцього рівня. Ось він тут, зелений ось той, $148.57. І якщо сьогодні він відкриється ось тут, пів на п'яту за Києвом, якщо буде котировки цього інструменту нижче за цей рівень, то буде цікаво зробити коротку продаж, тобто спекулятивну таку угоду укласти. Ну, не забувайте про стоп-лос і тейк-профіт, тобто захисний стоп-лос обов'язково повинен у вас бути. Наступна компанія має тікер GOSS. Ми тут бачимо навпаки більш шортову ситуацію, пробої з закріпленням нижче за рівень цього зеленого бару. Вартість була $1.57. Великі об'єми, тобто це дуже добре для спекуляції. Якщо сьогодні відкриється десь по $1.44 або нижче, також можна розглядати про коротку продаж заради спекуляції по цьому активу сьогодні і навіть завтра, якщо модель не зламається. І також ось цей інструмент, також пробой з закріпленням відносно от цих двох барів, які мали однакову вартість. Мінімальна вартість була $2.07. І вчора було пробой та закріплення нижче за цей рівень по 2.06. І якщо сьогодні, наприклад, відкриється торгівля десь по 2.05, сьогодні можна спробувати відкрити шортову угоду, або навіть завтра, якщо сьогодні модель зламається, а завтра вона не зламається, скажімо так. І ще раз повторюю, що не забувайте про захисні стопи. А з вами був Сергій Заботкін. На все добре, удачі вам.